Добрий вечір. До вашої уваги інформаційний підсумок дня 4 травня. У своїх репортажах ми розповімо вам про головні події Миколаєва і області. У студії Тетяна Філіпова. Розпочнемо з анонсу випуску. Сьогодні з Інгульського мосту стрибнув 58-річний чоловік. Причини встановлюють слідчі. Напередодні Дня перемоги у Другій світовій війні у Миколаєві привітали ветеранів. Ювілейна виставка художниці Світлани Завтури відкрилася у музеї імені Василя Верещагіна. У Миколаєві сьогодні вранці з Інгульського моста стрибнув чоловік. Від отриманих травм він помер на місці. Доля секунди він упав, полетів донизу. Леонід Канівиченко працює охоронцем. Сьогодні у 8 ранку заступив на чергування, а вже за годину побачив на мосту чоловіка, який збирається стрибнути. 9:20 побачив на мосту чоловіка по цю сторону вже огорожі. Попросив його, щоб він прекратив оце все. Він ні слова, ні півслова не сказав, зразу полетів донизу. Про свій намір покінчити життя самогубством чоловік попередив товариша. Останній одразу зателефонував до поліції. Патрульні намагалися зупинити людину, але той стрибнув одразу, як побачив поліцейських. Зараз слідчі зв'язуються з родичами. Причина самогубства невідома. Померлому було 59 років. Він загинув на місці. За вказаним фактом поліція розпочала кримінальне провадження, як того вимагає процедура за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Самоумисне вбивство». Зараз поліція встановлює усі обставини трагедії та причини, які призвели до такого вчинку потерпілого. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Справу жінки, яку звинувачують у вбивстві своєї новонародженої дитини, передано до суду. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Миколаївської області. Дії жінки кваліфіковані за пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство малолітньої дитини. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Наразі обвинувачення знаходиться під домашнім арештом і наприкінці квітня обвинувальний акт у цьому провадженні скеровано до Заводського районного суду міста Миколаєва для розгляду по суті. Нагадаємо, 30-річна Анастасія Скороченко підозрюється у вбивстві своєї новонародженої дитини. Народила жінка у себе на балконі, коли вдома знаходилися ще двоє її малолітніх дітей. Тіло хлопчика знайшли 7 лютого у смітнику. Експертиза показала, дитина померла через асфікцію. Крім того, малюк отримав 22 удари ножицями. Провину мати дитини визнала. Під час досудового слідства Скороченко знаходилась під домашнім арештом. До моргу обласного бюро судово-медичної експертизи протягом вихідних та святкових днів привезли 41 небіжчика. Віддавати тіла рідним для поховання стали тільки вчора, після того, як родичі зателефонували на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. У Анжели Артем'євої помер батько. Це сталося у швидкій, 28 квітня. Забирає тіло з моргу сьогодні. Каже, тільки на 6-й день змогла визначитись з датою поховання. У батька був штучний клапан на серці, йому було 67 років. Просто склалася така ситуація, він вийшов і впав вдома. І ось швидка його забрала. Зараз ми ще не бачили свідоцтво про смерть результатів розтину. Але, звичайно, для родичів це, скажімо, дуже незручно. Тому що у нас, наприклад, родичі їхали ще з Дніпропетровська. Людям теж, відповідно, треба домовитись, щоб їх відпустили з роботи, доїхати сюди. Олександр Сага. Гайдак – підприємець, працює у сфері ритуальних послуг. Вважає, через зміни у процесуальному кодексі люди тепер постійно чекатимуть експертизи не менше 4-5 днів. Все ж робиться для людей. Ось і зробили ще для людей. То вигадали дозволи у прокуратурі брати, зараз вигадали, що ще й суд повинен якісь ухвали давати. Навіщо на людей похилого віку, на хронічно хворих взагалі експертиза? Керівник обласного бюро судово-медичної експертизи розповідає, холодильна камера розрахована максимум на 28 тіл. Трошки притісняємось, кладемо їх щільно. Така ситуація вперше виникла з моменту вступу дії в закон з 15 березня. Такого навантаження в нас ще не було. Ми вважаємо, що ця ситуація склалася за рахунок 4 днів вихідних.
Відтепер дозвіл на проведення експертизи дають виключно слідчі судді. Голова Заводського районного суду Сергій Щербіна розповів, закон недосконалий. Проблема виникла і в нашому суспільству завдяки, можливо так сказати, да? Тобто була спровокована відповідними правовими нормами, які розпочали діяти з березня місяця поточного року. Вихідні дні в Заводському суді відповідно до мого наказу було встановлено чергування слідчих суддів та працівників апарату суду, які приймали відповідні клопотання та проводили розгляд і приймали рішення. За моєю спиною – Миколаївське обласне бюро судово-медичної експертизи. Вчора тут знаходилося 41 тіло. Обурені родичі дзвонили на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні тут залишилося 21 тіло. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Зграя вуличних псів, потрапивши на територію Миколаївського зоопарку вночі, загризла сімейство південноамериканських альпак. Сталося це в ніч проти 1 травня, оприлюднили інформацію вчора. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко розповідає, на камерах відеоспостереження видно, собаки на території з'явилися о 4-й ранку. Охоронці помітили та сповістили керівництво о 6-й годині. Визвали поліцію. Поліція зафіксувала факт гибелі животних. Викликали поліцію. Поліція зафіксувала факт загибелі тварин. І нашими співробітниками ветеринарної служби були запрошені співробітники міської ветеринарної служби, які були присутні на розстані загиблих тварин. І лікарі підтвердили факт насильницької смерті від собак. Факт насильственної смерті від собак. Альпак Миколаївському зоосаду передали в 2013 році зі Львівського зоопарку «Лімпопо». Збиток для Миколаївського комунального підприємства склав 180 тисяч гривень. Дуже красиве і декоративне тварина. Дуже красива декоративна тварина, дуже така яскрава і помітна. Було б дуже цікаво за ними спостерігати, але ось тепер, може, десь в іншому місці. Наскільки вони рідкісні, ну, можна, не буду нічого говорити. Зайдіть на сайт, купити таку тварину, дізнайтеся, скільки вона коштує. Миколаївський зоопарк звернувся із претензією до Одеського агентства безпеки «Центр», яке займається охороною комунального підприємства. Вимагають відшкодування збитків. Позицію фірми нам розповіла прес-секретар Наталя Просатій. Насильно того, що стосується наших охоронців. Щодо того, що стосується наших охоронців, мова йде про те, що вони були повністю компетентні в своїй роботі і дотримувались регламенту роботи, тобто все необхідне, обходи та відеоспостереження і все, що включає їх функціональні обов'язки, були дотримані повною мірою. Щодо відшкодування, представниця Агентства безпеки запевнила, діятимуть згідно з законом. Річ іде про те, що на даний момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин. Йдеться про те, що на цей момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин того, що сталося. І щодо зміцнення об'єкта, при підписанні договору не давали рекомендації, наскільки вони були дотримані чи ні. Саме крізь такі дірки у паркані на територію зоопарку і забігла зграя собак. Після того, що сталося, їх почали закривати підручними засобами. Ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні до лікарень Миколаєва та Очакова звернулося 18 людей, які вчора отримали травми та пошкодження в аварії під Іванівкою Миколаївського району. За коментарем, ми звернулися до речника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрія Багрянцева. На даний час в лікарнях Миколаївщини знаходяться 4 пацієнти. Двоє з них у центральній районній лікарні міста Очакова. Це 2 пацієнти з травмами середньої важкості та 2 пацієнти у місті Миколаєві у лікарні швидкої медичної допомоги і 2 пацієнти з травмами, з важкими травмами. Стан усіх 4 пацієнтів стабільний, загрози життю немає, вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Що стосовно інших пацієнтів, які звернулися за допомогою, протягом усього минулого часу, з часу ДТП, усім іншим надана медична допомога, і вони відправлені на лікування амбулаторно, тобто на дому. Їх травми – це порізи, забої м'яких тканин, вони отримують медичну допомогу на дому.
Нагадаємо, вчора, 3 травня, о 13 годині 45 хвилин на трасі біля села Іванівка Миколаївського району зіткнулася вантажівка ДАФ. Пасажирський автобус «Еталон» доїхало 25 пасажирів, який прямував за рейсом Миколаїв-Очаків, і мікроавтобус з 10 військовими. Вантажівка рухалася за мікроавтобусом, який раптово пригальмував через вибоїну на дорозі. Водій вантажівки, аби уникнути зіткнення, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з рейсовим автобусом. Продовжуємо випуск. До 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у холі Миколаївської облдержадміністрації грамоти і квіти вручили ветеранам Миколаївської області. Вагану Мамбреловичу було 17 років, коли він пішов добровольцем на фронт у 1939 році. Брав участь у визволенні Сталінграду, отримав 2 поранення. За участь у бойових діях має 42 нагороди. Більше у мене спомінався це Сталінград. Такого ніколи не було. Найбільше мені пригадується це Сталінград. Такого ніколи не було. У світі такого не було. В історії людства такого не було. Більше 300 тисяч були взяті в полон на чолі Паулюса, маршала. 300 тисяч. Але те, що німці хотіли, те вони і отримали. Марія Олексіївна у 1939 році разом з подругою Анною добровольцями пішли на фронт. Служили навідницями у протиповітряній обороні. Аби підтримати бойовий дух солдатів, складали для них частівки. Ех, яблучко повносочне, артилерія у нас дуже точна. Кончилась війна, ну і в общем, плач. Закінчилася війна. Плач, радість. Ну, плакали за тими, кого немає сьогодні з нами, хто не побачив радість в очах народу, а раділи тому, що скінчилися муки. В Миколаївській області 17 289 ветеранів всіх категорій. Учасників бойових дій 137 інвалідів і 371 учасник бойових дій. Тобто, з кожним роком. Учасників бойових дій – 137 інвалідів та 371 учасник бойових дій. З кожним роком все менше і менше наших залишається, але є учасники війни, є учасники бойових дій, які входять в цю цифру. Іноді деякі керівники забувають – ось у вас залишилося всього нічого учасників бойових дій. Я кажу, згідно зі статутом, це ветерани, де входять наші учасники бойових дій, інваліди та учасники війни, тому потрібно їх не забувати. Ще також є діти війни, яких в області знаходиться 3256 осіб. 256 чоловік. На честь ветеранів лунали вірші та пісні. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщина. У художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася ювілейна виставка миколаївської художниці Світлани Завтури. В одну експозицію об'єднали роботи різних творчих періодів. Усього представлено 102 полотна. Серед них пейзажі, портрети та натюрморти. Виставка «Пісні Миколаєві» славетного митця Світлани Завтури в чудовому обласному музеї, головні його залі, відкрита. У виставкову експозицію об'єднали 102 картини на полотнах, пейзажі, портрети та натюрморти. Знаєте, я така люблю уют, така жінка, люблю хазяйство. І натюрморт, він, знаєте, він завжди на кухні у жінки на столі, завжди. Але я дуже хотіла, щоб він став таким, знаєте, яскравим для жінки, гарним, таким, знаєте, як необидяним, ну, як звичайний. А воно було завжди дуже красиво. У мене навіть на столі завжди дуже гарно.
Світлана Завтура приурочила виставку до свого ювілею. Зібрані картини відображають творчий шлях художниці від 90-х років минулого століття до сьогодення. Такої цікавої виставки, яка би захоплювала всіх глядачів від мала до велика, ну, давно вже не було в музеї. Я дуже радий, що Світлана обрала для своєї власної ювілейної виставки саме наш музей. І ця виставка є дійсно подією цього 18-го року. Дуже цікаві види знайомого Миколаєва. Це незвично бачити його не тільки наживо, а й на картинах. Досить реалістично, дуже знайомі краєвиди. На картинах Мигії дуже така гарна передача образу. Все просто і реалістично. Просто цвіти, все реалістично. Ой, натхнення приходить тоді, коли ти закінчуєш роботу і бачиш, що ти там з чимось не вийшло з тебе щось, і ти думаєш, ну все, в следующій роботі я це зроблю. Звісно, дотягую і цю роботу, але вже строїться, тільки її дописуєш, вже йдуть плани на іншу, воно в голові не зупиняється. Ювілейна виставка триватиме до 27 травня. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Черговий випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини» завершено. Побачимось в ефірі. На все добре.